все. Ну що, ну летіло, ну три бачила, отакі, як ігли, стрільнуло, бах-бах-бах. А потім тут дивлюсь, летить такий літачок, бах-бах-бах, прокрутився, на дротах зачепився, впав, і вже все. Говорять, що це на зупинці, це не зовсім не на зупинці, це ж на в саді. Бетонна загорожа і ну, більше нічого. Впала ракета. Впала ракета в сад, а більше ми нічого не знали. І не взірвалася. Але дякувати Богу, що ми питаємося, люди були якісь, теж траса київська, машини їдуть, це міг бути будь-хто з перехожих. Упала, обірвала проводи, зачепила при падінні, та й мусимо тепер то все відновити.